щоб ми не їхали десь далеко, розумієте, Володимирович, за границю чи ще щось, тут близько у нас, кажуть, є такий гарний сусід. Нас так говорять в розмові, вибачайте, у вас нас поїздні є ситуація. Ганден, проходьте. По коштах ми найбідніша громада в районі. У нас немає свого абсолютно виробництва. Ну, товариство Україна, всі землі має товариство України. Тільки плати самі займ за паї, прибутковість за паїв, єдиний податок, свої податки справно платять, але фірма зареєстрована в Скорках. І всі люди, які працюють, навіть із наших сіл, податки всі в Скорках. Десь порядка 3,5 рази бюджет більше від нашого, Скорської громади. Де славні люди, нам якраз користуючи моментом, привіт від голови Локотима. Дякую. Добре, дякую, хлопці. Дивіться, в нас цікавить, як реалізовують такі проекти, наприклад, чи ремонти дороги. На підтримку громад кошти на розвиток інфраструктури. Що це кошти? То є наші кошти, куди ми, депутати, рішать на сесії, ми затверджуємо перелік об'єктів, куди ми їдемо на розвиток інфраструктури. Перший рік ми мали, та й ви всі, більшу суму, ми мали 3 217 000. Минулого року вже зменшилося коштів, бо більше громад. Ми мали 2 193 000. Цього року у нас 1,5 мільйона 300 гривень. 500 мільйонів. Як ми працюємо з цими коштами? Я збираю перші старості. Я запровадив такий механізм, щоб в кожному селі був старост. Незалежно там 400-600 жителів, ну я там вже є там 100. Я прошу, а скільки у вас сіл входить? 8 сіл. 8 сіл. 6 старостів. Один зараз вільний, 5, реально 5. Я поїхав в Польщу. Скільки з населення? 3,5 тисячі. 8 сіл. 8 сіл, ми маємо 6 старостей, бо в центральному селі нема старості, один змінився. І от два маленькі села, Козьрі, Голошинці, може знаєте, два села докупи, 360 жителів. Два хутори. Ну, але і там староста не поставили. Чого я на тому настоював? Тому що в селі має бути господар. І якщо одна людина на 2-3 села, не буде роботи. І зразу ми поставили вимоги до староста. Староста лягає спати і встає, просипається в тому селі разом з людьми. Він має бути господарем, татом, мамою в тому селі і рвати, і тягнути все, що годне суто для свого села. Таким людям ми ще й більше допомагаємо. Кубимо кімнату йому дали, де була стара сільська, колишня сільська рада, там він має своє робоче кабінет чи в Кубі. Дали їм перший рік кошти, вони поробили ремонти в своїх кабінетах. Я про ремонт, гарно все. Комп'ютері все мають, печатки їм дали. Понеділок, середа вони в сільській раді, на робочому місці видають довідки. Люди знають, що 2 дні в селі довідки. 3 дні, вівторок, четвер і п'ятниця, благоустрій. Вони займаються. Нема там ні діловода, нема ні косара, нема різноробочого. Для чого? Його задача, староста задача полягає, він є господар. Полягає в організації людей навчити і заставити бути господарами сюди. Якщо є вулиця, перше має бути господарка кожного ідеальна. А як де є якась садиба, що нема нікого, зійшлися вся вулиця, зробили. Людей треба вчити і привчати до того, що ніхто чужий не приїде і не буде спеціально, ми будемо мусором заростати, а ми будемо наймати і платити. Ми господарі в себе. І порядок в нас має бути зроблений такими нашими руками. У вас діловоди теж є, так? Для старости і діловоди є? Нема. Немає. Тільки староста. Тільки староста. В тому числі староста. І село у нас невеличке навіть, 400, найбільше 600 жителів. Невеличкий, але один староста. Він веде всю документацію, довідки видає, там вже матеріальні дії йому дали. Він за все сам, діловода нема. І нема різноробочого. І чітко сказав своїм людям. Жодної гривні з вас ніхто не візьме. Жодної. Ні на благоустрій, ні на дорогу, ні на жодної гривні, ні на що, ні на цвинтар, нічого. Ми маємо все робити своїми руками. Я пропоную такий варіант, що кожен житель там, від 18 до 60 років, можжащий, що має здоров'я, зобов'язаний один раз в рік відпрацювати на благоустрій села. Ми не будемо наймати, платити. У нас є в селі мулярі, у нас є водії, у нас є трактористи, у нас є все. Те саме батьків зібрали і сказали, віднині ніякі на фарби, ніякі на ремонти, ніякі на двері, вікна, абсолютно ні копійки.
Єдине просимо, ми перейшли на тверде на дрова. Ми вже спочатку організували на Новосільську школу за сезон опалений, нас пішло 500 000 коштів на газ. Ми перейшли за розвиток інфраструктури кошти за субвенції, ми купили котла за 417 000 ми влізли і проєктну кошти роз документації експертизи. Знаючи вже суму, наприклад, 1 500 000 то саме зібрали, збираємо спочатку старості. І отак от сидять 5-6 старостів, і кажуть, хлопці, ми маємо, держава нам дала 1 000 000-1.5 мільйона. Скільки у нас є населення? 3 500 000 Ділимо на 3 500 000 На одного жителя виходить енна сума коштів. Yes. Кажуть, скільки маєте жителів? Ось місяць кажуть, примножити, то є ваша сума. Mm-hmm. Ми їм даємо місяць суму. Ви в кожному селі маєте зібрати схід села і рішити з людьми, що за ті гроші ви маєте робити. Ви можете навіть не збирати. Ви можете самі прийняти рішення. Якщо ви знаєте думку людей, щоб не збирати, ви мені через місяць маєте сказати, ми ремонтуємо клуб, робимо дорогу, робимо освітлення. Тобто сказати, були такі випадки, наприклад, гнилички, минулого року сказали, перший рік вони дорогу почали робити, асфальт, асфальтну дорогу. І староста сказав, я хочу продовжувати дорогу. Люди погодяться, я з людьми переговорив. Тільки ми вже поступили кошти, хотіли робити, раз, почалися крики в селі. Люди кажуть, давайте вичити за ті гроші по всьому селі, там зробимо діло, щоб там зробили. Люди зібралися самі в клубі, прийшов староста. І люди, ні, ми хочемо діло, щоб по всьому селі, ніж там 150 метрів асфальтні дороги, лучше дороги, більше діло, щоб йдемо. Мінус старості, 3 місяці премії не отримав нічого. Бо не допрацював наказаний староста, мінус мені, бо староста під мене вже всі документи в Києві, Мінрегіон затверджує, то не так просто про що-то міняти, робити, але думку людей треба врахувати. І ми врахували думку людей, зробили дуже шибенев дорогу. Одне село робить вуличне освітлення, повністю все село освітлює. Друге село – ремонт будинку культури Шильпаки, Лисичниці освітлення Шильпаки, ремонт будинку культури. І 6 сіл – дороги. 4 асфальтні, а 4 більше. Залучаємо фірми. Нам вдавалося до цього року залучати фірми, які робили літом за свої кошти. Минулого року кошти поступали з серпня, перед тим з квітня, минулого серпня. Но ми дороги робили. Значить, вам червень. Довіряють люди, які ми зараз, винні, сільська рада винні за дороги більше мільйона. Одні фірми тільки 720 000 А скільки там входиться у вас, наприклад, там, ну, кілометр? Минулого року ми робили там дороги. Різні є дороги. Минулого року ми робили дороги асфальтні, наприклад, вирівнювання грейдером, 10 см гранітного щебня і 5-7 від 5 до 7 см асфальту. А я тебе зрозумів. Я не зрозумів. Давай я звільнюся і я зразу до них заїду. Добре? Добре, я тобі дам знати. Ну та ясно, та я приїду, спитаю, чи мені відомо. Поділили і цього року так поділили на кількість учнів. Нам тих коштів, як минулого року, так у нас є одна опорна школа, де навчається 243 учні, є одна першу-другу ступеня 41 учень, і є дві початкові, 19 і 11 учні. Опорна школа і до них дві початкові належать. Ми поділили минулого року кошти на учнів. І ця школа минулого році була початкова, було 25 учнів, цього року 19, 25. І вони як знали, що їм виходить гроші. Вони за один рік в Шильпаках зробили, криницю вибили, провели воду, поставили санвузол, каналізацію, вікна, двері поставляли, ремонти поробили, повністю все за сходи, все за державні гроші. Бо в той рік ще можна було брати, були кошти і на обслуговуючий персонал, і на педагогічний. Того року вже на обслуговуючий ніхто ні копійки не дає. Цього року ми теж поділили на кількість учнів, але є одно але. Якщо ми маємо 8 мільйонів коштів, і якщо ми ставимо, у нас є лицейська школа, 41 учень, 41 учень.
Вдумайтеся в цифру, 2,8 мільйона, то є зарплата вчителів, де опорна школа, де є середня школа, де є 243 учні, а де є 41 учень, 1,6 мільйона зарплату йде. Де 40 учнів, 1,6 мільйона, 1,6 мільйона. І де 243, 2 мільйони 840. От якраз ця проблема. І оцю проблему я саме перший підняв перед педагогічним, перед, я вважаю, перед розумними людьми, перед педагогами. Яка голова? А держава дає, ми влазимо. Нам, вони ж, розумієте, як мотивують. І ми всім даємо 20% і нам ще хватає грошей. А раз 20%, раз є кошти, а чого економити, на чому економити? І а ми пояснюємо з одної сторони, якщо є ще педагог 25-23 учні, а тут є 5-7 учнів, від 5 учнів вже повний клас рахується. Є тут несправедливість, і попробуйте, будьте мудрі, я перше ми чітко сказали, у нас є 2 автобуси на довезенні, нам повністю вистачає Лисичниці від нас десь 7 кілометрів. Ми говоримо, ми пробуємо початкову школу, 5-9 класи ми возимо. Нас хватає нормально сюди. Ми маємо колосальну ще крім того економію. Педагоги – ні. Ми на то не годимося. Директор школи – ні. Ніхто на то. Ну хто погодиться, якщо є троє вже пенсіонерів. Одна жінка 70, поза 70 років, педагог. Їй добре, коло хати здорово прийшла, пішла. І вплоть дійшло до того, що директор школи збирав, немає права схід села, але збирав жителів села, всіх батьків. І жителів ще, крім того, що чиї там діти були, всі, ну, беремо там батьків. Було до того, що декілька разів були такі збори, дійшло до того, що депутат був Головко, приїжджав, і Монартович Юрій Юрійович, і закінчили тільки криками, сварками. Батьки сюди, директор висилав сюди, всіх батьків, делегації, всі батьки. Нам школа має бути, то ваша задача голова. Де брати гроші, ви думаєте. Реформа йде, всі кажуть, що не знищують, що має бути на краще, мають бути робочі місця, а ви хочете закривати, ви знищуєте. Я людям пояснюю з економічної точки зору. І, на мою думку, доцільніше, коли є більше дітей, коли є порівняти з чим. Якщо в мене була ситуація в Лисі таке, що в школу ходила одна дитина, ну в клас одна дитина. І мама тішилася, що моя дитина найлучше вчиться. Це в порівнянні з ким? Ви порівнюєте, хто би було двоє, ви б то краще. Ви, у вас одна дитина? Свідомість. Ні, голова моя дитина, бо вчителі кажуть, що моя дитина дуже розумна. І своє ситуацію в кожній сім'ї. У нас ситуація та, що по школах закарштемна, у нас вигідніше було б економія, і ті кошти залишаються в громаді, і можна було б щось зробити. Педагоги категорично, бо хто сьогодні хоче остати, хоча ми всім гарантували, крім пенсіонерів, заробітку. Крім пенсіонерів, всім гарантуємо мусорі роботу. Зразу, якщо з 5 по 9, ми гарантуємо всім роботу. Но, поки ми ще можемо, нам добре тут. Кожен пільнує себе. Бачення, отут я, ви як педагог, я можу з вами таку дискусію провести. Ми, коли створили громади, я був головою села в Гнилиці, так? І я перший був за об'єднання, бо я чітко бачу, що роки я працював 18 років, добра нема. То, що я поїду вірву десь в Києві, то не є добро, то не є втіха для села. Воно має бути, ми маємо постійно бюджет приймати від депутатів. Ото є зарплата на дурності, а ті кошти, давайте ми ділимо чесно, порядно, по кількості жителів, по кількості доріг. На каже село, сьогодні ніхто не скаже, що в селі є 300 жителів, вони отримують 300 тисяч. Є 800 жителів, 800 тисяч. Справедливо, я вважаю, що справедливо. Воно по-різному є. Не дуже, ви кажете, бо з більшої, з іншої точки зору, я можу також з вами дискутувати. Є нове село, де тут є, з усіх шкіл їдуть сюди, з усіх сіл їдуть до школи. Тут є база, є музична школа, де з усіх сіл діти навчаються тут. І більше коштів потрібно де вкладати. Тут, бо всі села сюди. Але знову, що тільки в ньому слід вкладати, а в тих селах нічого не робити, теж не зробити. Ми їхали сюди, то говорили, що тим людям треба якось дати можливість дожити в нормальних умовах. Знаєте, був 40-літній, нас чули таке, є відомий економіст, він пройшов по крамницях в Скалаті, знаєте, що сказав? Каже, у вас дуже багаті люди живуть в Скалаті. Зразу зробив висновок. Якщо ціни високі, значить люди купують, значить мають гроші. Правильно.
Але от я кажу, ми об'єднуємося в громади. Я був в багатьох громадах, і скептики, які там ти не задоволені, кажуть, що все насильно, що нав'язують. Ну, я хочу сказати, і ті громади, які ми починали, все було добровільно. Нам казали, нам наоборот не то, що нам нав'язували. Мені погрожували кримінальними справами. Та сама адміністрація наша Колочинська. Ми вирішили, що кожна остання субота староста має відповідні кошти. І він організовує техніку, трактор, машина, безкоштовно, до речі. Остання субота місяця, їде по селі, один-два чоловіки по ньому, і люди знають, що мають безкоштовно на трактор, на машину викинути мусор. Все, крапка. Безкоштовно. Чого безкоштовно? Якщо заробляти гроші, відкрити курці далі. Ми людей вчимо, привчаємо. Перші пару років треба привчити. Староста треба показати, що от я маю повне право його наказати, накричати. Якщо сьогодні під хату приїжджає техніка і забирає безкоштовно, а він десь викидає в курчі, то я маю повне право. Старости в нас відділені мають фінансову яку частину. Перше, ми старостам з бюджету виділяємо по 300 гривень на по 100 гривень на життя. Перше. Має такі 4 староста, має з чого видатки? Сільська рада. Ми по 100 гривень на жителя. Є там 500 гривень, 50 тисяч. Це твої кошти. Ти можеш купити собі паливо, там пальне, косарку, бензопилу, запчастки на ремонт. Що вважаєш, куди там пустити? То. Друге, державні кошти. Державні, от то, що ми говорили, народні інфраструктури, маєш 200, 300 тисяч і мільйона. То є ти вважаєш себе в селі, що робити. Треті кошти, ми домовляємося з інвесторами, у нас Крижовачук має поля, ще одна фірма, 700 гектарів агропроба тернопільська, по 100 гривень на гектар. По 100 гривень на гектар, в кожному селі, скільки є поля, теж не платять нічого, займаються бізнесом, не платять нічого, магазини торгують, там гривні не платять нічого. Будь ласка. Твоє власне надходження. Ти з тим людьми працює. Я 20-30 тракторів. Домовся. Раз в рік ніхто не збігає, як він вивезенувся. Раз в рік. Покупився. Так у нас було посада на в Остапі чи в Грудниці. Так само ми просили. Я думаю, що тут проблем не буде. От він має чим працювати. Він має чим. Крім того, є депутати Верховної Ради, голова дзвонить, є вихід із села, будь ласка. От тут власне надходження. Ти маєш, я працював 18 років в Сільській раді, у нас Сільська рада організаційна, ми зарплату не мали, на зарплату додавали. Якісь розкоші, щось дороги ремонтувати, ще щось, треба їхати десь, кланятися по цитах. Нині староста що має. Ви сказали, якщо там вони в Кривому засіли, то виходить у нас така, що городниця до свята і не прибрана, розумієте, от і гриби. Ну, значить, треба бачити, тут є дуже велика староста старості, і тоді він вже має сам тоді на старості питає. Сьогодні голова, зарплата старості, якщо я не помиляюся, оклад 6800. Воно постанові 6800 оклад старості, тільки голий оклад. Ну, то ми просимо там. Вже, якась є відповідна копійка. Плюс, якщо там дають ще надбавки, які премії, то є можливість сьогодні працювати на місці. І мало. Має бути відповідальність, ні. Мені має комунгоз робити, мені має просто робити. Ти, господар, ти думай, роби, шукай, шукай. Ні, тоді так, то, ну, але як ви кажете, він має гроші, тоді він може шукати, як вона немає грошей, то він може звертатися до голови і тоді вирішати, чи... Ну, якщо він не має грошей, то він не є господар. Він, якщо він ходив... І тому нічого не робить. І того нічого не робить. Якщо... А що він де ходив, просив навіть щось вивезти, як він не має на десь йти в солярки? А якщо він знає, що він має там, наприклад, ту суму, то на рік його сума. І він собі знає, а ще знає, що додатково десь щось зробить, то його кошти. Ми собі думаємо, скільки його можна спитати. 4 кар'єри і жоден не платить гроші, місцевий бюджет. Осідає вапняк, змінює ґрунти, структуру ґрунтів, плюс люди дуже хворіють, хто близько живе, тріскають хати від вибухів, ну там цілий комплекс проблем. От ви пораду дали нам якусь таку? Ну, пораду.
Кожен господар в своїй хаті. І ви на себе просто знаєте. Як назвався? Я можу сказати, як назвався, ви робите висновок, як вас. Так, так. От іде так. В нас немає бізнесу господарства. Ми не маємо що платити якісь видатки. Ну, і ми ставку ставимо на реєстрацію фірм. Ми переговорили з всіма практично вихідцями, які мають бізнес в Україні, в Тернополі, в Рівному, в Києві, щоб перереєстрували, як Собузький зробив по місцю проживання. З Волочиськи в Токар. По місцю, щоб ту, зареєстрував тут, хай собі там Київ, Рівно робить, зареєстрував. Торік у нас підлучиська фірма Райрем Центр, ПАКС Рів Миколаїв такий працює. Робили нам бруківку, ремонти приміщень на нашій території. І ми десь робили більше на мільйон. Ми їм поставили одну єдину умову. Ми даємо об'єкти робити з умовою, що ви реєструєте фірму у нас. Зареєстрована фірма у нас. Ви робите роботи, всі податки йдуть нам. Вони зразу зареєстрували фірму Райрем Центр Станомого Стало. І ми щорік більше 100 тисяч. Платили, отримали податки. Зараз ми маємо домовленість з тернопільськими одними людьми. Реєструємо одну дорожку, дві будівельні фірми. Люди будуть працювати по всій області, за межами області, але вони мають корінці звідси. Не просто платити податки, а я буду їх тратити. То, що ти заплатив, я тобі, ти в мене назад їх забереш. Плюс. Якщо буде можливість, плюс я тобі ще добавлю. І робота зробила рахує. Додаткові кошти, я роблю роботу. Володимир ще. Ну, вас можливо, я не можу судити, у вас велика територія, є місто, комунальне господарство там потрібне, можливо, воно себе оправдовує. Тут треба, щоб вже рахувати. Рахувати. Кожну копійку зарахувати. Я вам скажу, що трошки від керівника є. Керівник за командою, так воно буде, розумієте, як воно піде. І тут теж треба допрацювання ще робити. Ну, різке падіння в скалоті. Різке падіння. Якщо була фабрика по бутової хімії, дерев'яний цех, пелорама і ліжка робили для Франції, газонаповнююча регіональна, асфальтовий завод, було залізнична станція, яка працює тільки в одному напрямку. І ще 3-4 підприємства, засолка було, цього всього нема. Оці я вам скажу, у нас таке саме. Я сильно здивований, у нас був ремонтно-механічний завод, так, він вже давно, от не було господаря, 600 чоловік працювало, не було господаря, і все на знищення стоїть. У нас була лікарня, така як в Миколинцях, більше золотом, краще, ніж в Миколинцях, басейн був, лікарня, реабілітаційна лікарня, розпродали, нема нічого. Стояв, ходів, той з Тернополя купив собі, бо мав гроші, а зараз немає грошей, йому не вигідно нічого, чекають всі, що за таке тут треба було стріляти, не просто на карту стріляти, щоб не нищити, бо не, як мати і не зберегти, то також і блоконцерни, і по колгоспах ферми. Заїти на гнилиці, ферми багато відремонтовані, всі ферми. Який у вас кількісний склад апарату? У нас так. В сільській раді працює голова, один заступник, один секретар, три, він, один землепорядник, чотири, і три бухгалтери, сім, програм, це вісім, п'ять. Землепорядник, секретар, вона секретар ради, секретар виконкому, вона всі проекти, перше веде всі проекти. Одна особа. Так, всі проекти, і мала ще приписку випуску. Тепер Кіна передала землепорядник, один землепорядник на всі на вісім сіл. Воєнний стіл веде вона і проще перебрала приписку випуску, вони почалися. Так. Та два роки так. То вже ну, по три, по чотири. А по економічному такому розвитку напрямку хто вас більше так займає? Секретар, заступник і бухгалтери всі разом. Заступник у мене, він практично основну роботу він веде, я пішу так в роз'їздах. Ну, так, він відповідає перше за роботу старості, економічна частина всього, кадрові питання, прийняти на роботу, звільнити заступник. Йому 66 років, 66 рік,
25 років секретарем Лубовської ради. Я практично пенсіонерів, коли прийшов, стараюсь так, культурно. Вибачте, будь ласка, держава вам даром пенсії дає. Але є люди незамінені, яких треба цінувати. Якщо навіть на пенсії, але він не має рівних йому, то я не сказав, вибачте, забирайся, якби я поставлю будь-кого. Баланс, мудрий підхід. Так, треба розумно дивитися. Один, що має собою якусь сестру чи... Ні, один лікар має там дві сестрі, має стоматолога, лаборант, все в нас... А так тобі підволочись, так? Вторинка. Вася. Так, вторинка тут у нас, вторинна ланка, а вторинка лікарня. Ми, то, що держава дає кошти, то ми частину лишаємо себе. На вторинку, так? Так, а частину на ФАП, на амбулаторі лишаємо себе, а остальне все на вторинку. Вторинна ланка, то ФАП. То ми лишаємо, а остальне віддаємо, так як держава сказала, віддаємо на лікарню. Все, тільки нам прийшли, зразу в той же день ми відправили. І люди там вже лікуються? Люди лікуються. Є проблеми також, якого роду лікарня постійно плаче, кричить, що там не вистачає коштів. Я кажу, скажіть, будь ласка, якщо ми на протязі громади, я розумію, що я десь в якійсь мірі неправильно роблю, бо людина мала робоче місце, ми закрили всі бібліотеки, всі до одної. Але як закрили? Спочатку я дав задачу і сам персонально проїхався по всіх селах. Графік є. Я менше, як три рази, більше, як три рази в кожному селі приїхав такого числа, в такій-то годині, на по графіку має бути людей. Нема. Раз нема, через тиждень знову нема, третій приїхав, знову нема. Тоді я збираю всіх села в кожному селі. Одне з питань, не тільки по тому питанню. Наприклад, у Чоліпаках тоді було чотири рази всіх села. Були питання, ми чотири рази села. Більшості ми деколи по клубах, деколи під церквами. Ви дивіться про бібліотеку. Піднесіть руки, хто користується бібліотекою. Ніхто, нема нікого. Я ставлю питання, що будемо скорочити ту посаду. Раз людина на роботи не ходили, а людям треба пояснити, що не держава то дає гроші. То з наших власних коштів, з податків, з ваших податків. Ви готові, люди, за ваші кошти, що ви даєте, утримувати, просто утримувати людину? Чи ви ті кошти собі на ремонт ФАПу, на ремонт клубу, на ремонт доріг? Куди ви людина? От, голова на що ви закрили бібліотеку. А хто сказав, що закрити? Весь хун, всі книжки, от, будь ласка. Була через дорогу бібліотека, яка стояла обдерта, обшарпана, текло, всі книги, води, все. Ну, падало, стіль падало, ви були бачили. А за що робити? А от сьогодні в школі ви зайдете, прекрасна світла бібліотека. Бібліотекар постійно всі день сидить, приходьте, беріть. Боже, коли ми були, їздили з комісією по нашій громаді і в Старому Скалаті, ми зайшли, і, як каже Володимирович, скільки людей приходять в бібліотеку. Вона каже, саме більше, от каже, люди, літом, коли крови пасуть, старші люди, каже, і приходять, розумієте? Карняні листки, відповідно, видаємо. Ми перші в області тут зробили, і маємо. Хтось зацікавлений, їдуть до нас. Ми їздили, я брав начальника відділу освіти, одного лікаря, і всіх керівників підрозділів. Ми їздили навіть старі богородчани, його жаки з області. Мені там десь щось сподобалося, десь щось почув, я свою посадив, повіз туди. Минулого тижня ми були, я свої бухгалтери, бо в нас йде реорганізація бухгалтерії, ми хочемо відділ освіти і свою зробити централізовану. В зв'язку з тим, що так вийшлося, головний бухгалтер йде на пенсію, з вересня місяця йде на пенсію. І я так порахував, мої дані, що в мене 4 бухгалтери справляються. Бухгалтери кажуть, ми не справимося. Я вибрав дві громади, більше Золоте і Озеряне, і повіз всіх бухгалтерів, повіз туди. Тільки от заходьте, будь ласка, бухгалтері з бухгалтерами. І голова є. Там чотири справляються. Там справляються. Тому, будь ласка, хто який робив, якої які посадові обов'язки, поцікавитися. А правопорядок міліції? Ну, міліція тут дільничий інспектор. Як один на декілька сіл рідко приїжджає. Ну, тоді, коли є якась потреба, дзвонить, приїжджає. Но з 18 червня у нас тут де відкриття поліцейської станції, свою так, як ви маєте.
18 червня запропонували нам, замміністр, як сюди приїжджають, ліквідації, запропонували нам своїх двох людей в поліції. Свої з громади, дайте, будь ласка, своїх двох, якщо мають вищу освіту. Значить, зарплата від 10 і вище тисяч, якщо не мають, 7-8 тисяч. І будемо вчити. Нормальна пропозиція. Нормальна. Повірте, я не знайшов людей. Жодної людини. Жодної. Є робочі місця. Якщо сказав, що нема робочих місць, він до мене дзвонить, коли сирчиться, чоловік має трактор бригаду, там піддон не збиває. Зарплата до 10 тисяч. Дзвонить кожен день, немає людей. Комунальне господарство, немає людей. Фірми в народі, будівельника, рік. Ще перед тим був один чоловік, який збирав молодь, просто був організатор, залучав, хотів то робити. Десь він вже відійшов від того і нема організатора. Лаївську будову культурі будемо дивитися, Деснянська амбулаторія, амбулаторії, культура. Так, що ви зробили? Так, так. Так. Кольські дерева, яворі, такий шустрійок, камаз, який не може бути. Ремонти робить же самолюбник. Що в нас? Ага. Ми дали руїну вам робити. Яку руїну? Кімната там, де нічого. Наступник, секретар, землепорядник, 4, вже буде 2 бухгалтери, 6 і прибиранці 7. О, 7 чоловік? Thank you.
Ще можна якесь село, можна приїхати. Або далі, я б ходив до село. Ніякі проєкти, нічого, так ми зробили дорогу, насипали, попри всю долину, і людям знайти кілометр такої дороги. Ну, то долина, типу, 27, але кілометр попри такої дороги. Минулого року, зробив не проєкт. І до основу, ми сипали, зробили кюверт, сипали щебінь з вишівкою, такий, ну щебінь з вишівкою, а зверху чуть такий, що було в'язке. І зверху розклинювали вишівкою. От того їхали собі там того. Взяли грейдера, пустили, зробили справа кюверт, і насипали щебінь 20 на 40 такий, зверху вишівкою, то вторік зробили. І от люди мають тут дорогу. От того було поза те дерево, а таке от, долиною їздили. А ми зробили рівненьку, файну людям дорогу. Проблема. Так, що треба? Трошки більше. Їх. Так, трошки більше. Що треба їх штурмувати? Я вам казав, що може більше буде. Ну, село бачу, теж вимирає. Вимирає? Так. Чим поробили зайця? Ну, я але що з того? Добре. Але хоч люди мають вже де заїхати, так? Так. Добре, так. Так, як ми казали, ми домовляємося. Тут же, тут друге село Сухівці, тут староста на місці. Бачите, долини покошені, видно тут зразу. Де є де староста більш такий господар? Долини покошені, файно все, воно пасеться там. Тут же один з кращих старостів. Друге, на жаль, того року. За державні кошти перший рік ми старалися робити дороги до церков. Тут церква збоку, то ми зробили за народну інфраструктуру кошти. Руківку. То за кошти народної інфраструктури. До церкви то таку руківку. Бачите, всі вложили в церкву. Польщі клуби сміють, яка то ще комуністичні перешкодні клуби. Так. Нема клубів? Бо дороги, такі дороги робимо. Ото, що я казав, квадратний метр того вийшло 320 гривень. Квадратний метр 320 гривень. Бачите, ну і насадили скільки калини з боку. 100 метрів виходить це. То буде 1200, 1400, 1400. По стопу 200 метрів. В одному селі вторік ми зробили два пуски. От там, де я показував то, один на сва, а тут другий. По пороховий будинок ще з ремезе лишився, ремонтно-механічний завод знищений, повністю стоїть, руїни стоять. Але люди є і ми такі дороги робимо. Бачите, видно, там є добрих 7 сантиметрів асфальту. А того дорога скільки метр? 300... Середньо максимально 300 кілька. Ви він казав так, якщо 20 дати щебеневу, чорному щебеню і 7-8, то каже до 40. До 40. Люди своїми силами зробили ту капличку. Щось трошки там. О, тут було щебене, що закидати, тут було 4 метри години. Так, ну, змінили, 4 метри години, але дай, боже, ти приїжджає, бачили, машина стояла. Машини їдуть, допиняються, каністрами воду набирають. Якщо він нормально виконує роботу, а зараз ще більше, бо зараз він. Все, почали покладуватися, привозити, свіженько. Іван. Все, ребята, ми десь про... Ні, що? Ніяка сама.
Що, кошика не взяв? Старого, старого скали. А ну встань. Степан, сліді, Степан Іванович, старого скали. Встань, встань. Ага. Користу Нідерландів проводило такий тренінг в санаторії Медобори. І з Півчиського району я був один там. І нас запросили, було 10 голів. І нас такий простий приклад. Заходить перший голова цієї ради, заходить. І лектор показує, картина, намальовано, біжить кінь по полю. Подивилися, побачили, що намалювали, бачили. Значить, той лектор сідає з боку, картину забирає, ховає. І заходить другий голова. І перший розказує тому, що бачив на картині. Розказав, сів збоку. Заходить третій, той другий розказує вже третьому. І так пройшло 8-й, 9-му, 9-й, 10-му. І потім, а ти вийшли в другу кімнату, потім як останній розказував 9-й, 10-му, то, а ті всі, що зайшли, то так реготали, бо вийшло, що замість конячої не риби плавали. Економічно вигідно довозити чи ні для громади? Ну, ви самі розумієте, що то є видатки великі, але іншого варіанту у нас немає. Але більше видатки, ніж саму школу утримувати, зимою опалювати, ніж сюди везти, чи менше? Якщо ви в кожному селі лишити там? У нас немає в кожному селі школи. У нас є Шайбак, початкова школа, і Гневиці, початкова школа, садок. Так що там питання не стояло, що школу закривати чи не закривати. Нас діти доїжджали і доїжджають. Так і любить нове село, і ну, трошки скорки їм не навіть. То я думаю, особисте переконання кожного. Ми маємо цього року 5 випускників. Доїжджають, така ситуація. Так привозимо і гнилиці, і гнилички, волошинці, козярі, сухівці. В 8 годині починається заняття ансамблем дівчачого. В 8.10 у нас є година новин, година класного керівника. Ми все мусимо так оптимально використовувати, щоб діти були максимально зайняті. Тому що ви самі розумієте, наші діти активні хочуть бути в чомусь задіяні. Ми трошечки його модернізували. Тут зробили такі, бачите, експозиції про відомих людей нашого краю, наших випускників. Просто тут є суто випускники, а тут випускники і просто уродженці нашого краю. Отак. Не знаю. Таку я собі такий макет намітила, стені такий мені. Поєднувати. Я єдине, що хочу, щоб музей нас не стояв просто музеєм. І щоб ми мали можливість, наприклад, дитина приходить в бібліотеку, щось вона не може в бібліотеці знайти, може скористатися електронним варіантом, електронним носієм і так далі. Можна було ті фотографії поміняти, нові поставити. От. Ну, мені, наприклад, така ідея подобається, щоб то може навіть сюди кабель інтернету потягнути, щоб він такий був кабель. У нас в новому селі був музей історії села, ми би мали би чим поділитися. В школі такого приміщення наразі ми не маємо.
Ми стараємося, де в нас що є, так його оптимізувати. От, наприклад, я вас зараз заведу, в нас є кабінет інформатики, конференц-зал. Знову ж таки, два в одному. Розумієте, бо школа, ну, от є 3000 квадратних метрів, ні більше, ні менше, 3300. Зараз архіви піднімаємо, беремо їхні журнали, ми тут все маємо, архів гарно, що в неї зберігся. Ну, маємо, справді, маємо, то береже. Візьмемо? Не до вас, можна? За друге місце
обласному конкурсі «Творчість юних 2018 року». Нагороджується найкращий теоретик музичної школи, друге місце в обласній теоретичній олімпіаді Клепас Т'я. За вагомі досягнення підготовці учнів обласного конкурсу «Творчі суми» та обласної теоретичної олімпіади. Значить, премія на Судоцтво номер 1 видано Гурину Андрію Андрійовичу про те, що він навчався в російській музичній школі Київського району старшого далі 2012 року, він старший кандидат 2018 року, у її програму шістичного навчання по класу склав політиційну. Таким свідоцтвом номер 2 нагороджується Кузьмін Ігор Трибунинович. Музика – це вічне джерело пізнання. Музика – це вважає про кохання. Тож нехай не буде у світі родини, де вважає музика дитини. Ми дуже раді всіх вітати і сподіваємось, що кожен для себе щось узяти зможе. Хтось настрій добрий запозичить, от посмішка усім наличить, хтось слово доброму знадіє, бо про добро усім і мріє.